Після об'єднання у територіальні громади волинські села почали більше заробляти. На місцях залишаються податки. До того ж, вони отримують субвенції з державного бюджету. Про те, чому варто і надалі об'єднуватись, говорили під час круглого столу «Реформа децентралізації. Волинський досвід». Якщо підсумувати по 15 ОТГ, які були сформовані станом на 2017 рік, і за 16-17 рік, в середньому це 140, плюс 140% надходжень. Це серйозний показник, ви бачите, з 80 мільйонів до 192 отримали в об'єднані громади, це власні гроші. Тобто те, що ви там десь випросили на щось, чи де хтось вам передав на щось потратити, це одне. Експерт вважає, що реформа децентралізації – один з найдієвіших методів боротьби з корупцією, бо тепер громади витрачають або власні кошти, або ті, що надійшли напряму з держави. При цьому, мовляв, немає посередників у вигляді районних та обласних адміністрацій. Одна з успішних волинських громад – Голобська. До її складу входить 23 села, і їхній бюджет у 2,5 рази більший порівняно з тим, що був до об'єднання. У Голобській громаді в цьому році два останніх села будуть мати вуличне освітлення. Для вас, для всіх, хто нас чує, село 30 жителів. Хтось каже, кипкує з нас, навіщо їм оце вуличне освітлення? Але це такі жителі, як і в Луцьку, як і в Голобах. З часу об'єднання у Голобській громаді також відкрили власний центр надання адміністративних послуг, бібліотеку, створили опорну школу та купили автобус, аби возити учнів з віддалених сіл, відремонтували клуб. Втім, під час круглого столу звернули увагу і на проблеми реформи. Зокрема, приміські села не хочуть об'єднуватись з обласними центрами. Як наслідок, міста не можуть розширювати свою територію. Села навколо міст обласного значення – це багатші села, тому що бідніші, якби тут такий закон, чим далі від міста, зазвичай, крім окремих винятків, митниця, якась траса – це бідна сільська рада. Чим ближче до міста, особливо до обласного центру, це багатші сільські ради, з ними нелегко вести перемовини, бо вони самодостатні. Наразі на Волині вже є 50 об'єднаних громад, ще 29 можуть з'явитись найближчим часом. Села також почали приєднуватись до раніше створених ОТГ.